Як сертифікуватимуть учителів на Хмельниччині? Це тема дня. У студії для вас працюють Олена Кеміняш і Оксана Фіновська перекладає на жестову мову. Усіх вітаємо. Буквально годину тому о 18:00 на сайті Українського центру оцінювання якості освіти завершилась реєстрація на добровільну сертифікацію вчителів. Деталі нового для педагогів випробування будемо з'ясовувати з експертом сертифікації вчителів Іною Ящук. Вітаю вас. Дякую. Дякую навзаєм. Пані Іно, раніше ви брали участь у темі дня в якості депутата обласної ради, декана Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії і доктора педагогічних наук. І от сьогодні ви як експерт сертифікації вчителів. От відколи це і що нового тепер у колі ваших обов'язків? Дякую вам за запитання, дякую за сьогоднішнє запрошення. Насправді, факт відбувся, закінчилась реєстрація на українському сайті якості освіти бажаючих вчителів прийняти участь у сертифікації. І це нове випробування, новий етап, я сподіваюся, розвитку української школи і новий етап до перевірки якості тої реформи, яка відбувається. Хочу сказати, що дійсно на початку січня місяця мене як викладача, як вчителя початкової школи, в першу чергу, через певне опитування електронне, тобто я теж пройшла випробування, запросили на підготовку до участі у експертизі сертифікації. Від області була я запрошена, і ще одна колежанка, це методист, яка працює в Інституті післядипломної педагогічної освіти, Антоніна Галас, і ми вдвох представляли Хмельницьку область і набиралися знань, умінь і навичок. Хочу зазначити... Ви удвох зараз експерти, так? Так. Так. Хочу сказати, що сертифікація вчителів – це абсолютно нова тема, яка сьогодні вирує в дискусіях, в обговореннях освітнього середовища і не тільки. 28 грудня 2018 року вийшла постанова про сертифікацію вчителів, яка передбачає, перше, сертифікацію, перевірку власних сил і можливостей на добровільних засадах самого учителя. Це перше. Друге, для чого вона? Для того, щоб підняти на вищий рівень тих вчителів, яких можна насправді назвати агентами змін нової української школи. А ви знаєте, що в 2018 році стартувала освітня реформа, яку запроваджує Міністерство освіти і науки України, яка називається «Нова українська школа». І в зв'язку з тим був прийнятий державний стандарт початкової школи. Отже, друге – це віднайти агентів змін, тобто тих, на кого варто було б рівнятися і популяризувати чий досвід. І третє – підтримка такого вчителя. Отже, постановою передбачено 20% до заробітної плати винагорода впродовж дії сертифікату. Сертифікат, який отримують вчителі після певного проходження етапів сертифікації, діє 3 роки. В зв'язку з тим, ми мали дуже серйозну і таку, знаєте, бурхливу дискусію за участю міністра освіти і науки Лілії Гриневич, за участю Державної служби якості освіти, її керівника Руслана Гурака, які з нами обговорювали питання, чи це є непідмінною понять сертифікація, атестація, а для чого, а чи будуть бажаючі, тобто який регламент, яка процедура сертифікації. І ми напрацювали дуже багато таких дуже якісних документів і по процедурі сертифікації, зокрема. От на сайті Державної служби якості освіти пояснюється, що сертифікація педагогічних працівників – це, власне, незалежне зовнішнє тестування. Так. І от одразу виникає асоціація із ЗНО, яке складають школярі. Це у вчителів щось подібне? Так. Дякую вам за запитання. Ви знаєте, багато вчителів звертаються до мене і перепитують, а що буде передбачати незалежне оцінювання? Я для усіх учителів хочу сказати одне. Ну, по-перше, хочу подякувати тим, хто не побоявся і заявив про своє бажання самоперевірки в першу чергу. Хочу сказати, що постановою передбачено, що навіть якщо я, учитель, не пройду сертифікації, але або не наберу тої кількості балів, ніяких наслідків для мене, як для вчителя, вона не буде мати. Я одразу уточню, тому що тою ж постановою Кабінету міністрів визначено, що в цьому році в межах пілотного проєкту сертифікації зможе пройти не більше 1000 вчителів початкових класів. Це от по всій Україні, так? То скільки ж на Хмельниччині зареєструвалося?
я хочу сказати, що в перший день реєстрації було зареєстровано 11 учителів. Але в межах України, ви абсолютно праві, це 1000 учителів, 1000 учителів. І відповідно до кількості учителів, хочу сказати таку цифру, що в Україні на сьогодні працює 16 тисяч шкіл, в яких працює 450 тисяч учителів. Відповідно до кількості учителів шкіл була розроблена квота Міністерством освіти, і ми мали 37 чоловік, які подали свої документи. Поки що ми не знаємо, хто це, тому що реєстрація передбачає закритий формат. От, і будемо чекати вже з 1 лютого, от з сьогоднішнього, завтрашнього дня, будемо чекати вже визначених термінів сертифікації. Я одразу додам, що на Хмельниччині, бо сьогодні уточнила цю цифру в департаменті освіти і науки, що понад 3,5 тисячі вчителів початкових класів. 37, ви кажете, зареєстровано. Так, я хочу сказати, що мені здається абсолютно правильним, що реформа освіти почалася із початкової ланки освіти. Мені видається абсолютно правильним проведення сертифікації, і цей пілотний проект буде діяти 3 роки. Я дуже би хотіла, щоб як експерт своєї сторони і своїми колегами, експертами, які будуть працювати в Україні, щоб не було переборів, щоб ми не залякали і не загнали вчителя в якийсь такий кут, знаєте, а щоб ми навпаки дали право проявити свої таланти, свої професійну майстерність, своє володіння новітніми технологіями і бажання, розкрили бажання для вчителів іти далі на сертифікацію. Тому в цьому році тільки 1000, а будемо чекати на зростання кількості бажаючих учителів. І ще раз уточню, це 1000, йдеться тільки про початкову школу, так? Так, так. Вони будуть передбачати, я перепрошую, будуть передбачати перевірку таких 3 етапи важливих. Отже, перше, коли вчитель реєструється на сайті, про який ви згадували, і, до речі, там є повністю і постанова, і відповіді на питання можна задати, да, і подивитися форму заявки. От, тобто, дуже якісно продумано. Перше, це передбачає завантаження портфоліо, причому я отримала дуже багато запитань від вчителів. А що це за портфоліо? А з яких складових воно складається? Це формат від 15 хвилин. Мені здається, що це не складно зробити, це не має бути зразковий підзапис урок, це робочі фрагменти, можливо, ранкової зустрічі, можливо, якоїсь екскурсії, тобто робочі моменти роботи вчителя. Від 15 хвилин і до бажання може бути будь-які складові будуть закинуті в електронному варіанті. Друге, це перевірка експертами роботи самого вчителя, власне, те, що і мені буде доручено здійснювати, тобто це відвідування уроків вчителя, спілкування з адміністрацією, з колегами, з батьками, заповнення певних анкет, документації тощо. Ну і останнє – це проведення тестування. Я хочу заспокоїти усіх вчителів, що це не буде програма школи, навчального закладу, це будуть програми, які стосуються реформи нової української школи, державного стандарту початкової школи, нормативно-правових документів і, безперечно, практичних моментів діяльності вчителя. Ви вже бачили орієнтовні завдання? От наскільки вони, направду, складні? Угу. Я бачила завдання. Я не хочу сказати, що вони є остаточними, оскільки ще вони зараз знаходяться в розробці, але хочу абсолютно всіх вчителів заспокоїти. Тому що, знаєте, вчитель, я сама вчитель початкових класів, я розумію, коли ти вчиш, коли ти є авторитетом для своїх дітей, коли ти докладаєш максимум зусиль, це насправді дуже складна професія, особливо і в наших умовах зараз, коли вчителю доводиться шукати нові методи, технології, вчитися постійно, цілодобово. І вчителю дуже важко прийняти ту функцію, що мене сьогодні будуть перевіряти. Але не варто боятися, якщо ми з вами озброєні цими технологіями, новими підходами, то вони будуть стосуватися сугубо нашої професійної діяльності. Про такі візити експертів на урок будуть попереджати завчасно? Чи це несподівані будуть? Так. Хочу сказати, що за 3 дні мінімально –
мають попередити директора школи, адміністрацію закладу і, безперечно, самого вчителя. Це буде листування в електронному режимі, попередити вчителя про візит експертів. Таких експертів буде два. А йдеться про відвідування одного якогось року протягом цього терміну, чи це на кілька уроків, на різні? Це має право прийняти до уваги і вирішити сам експерт, але, як мінімум, один урок він має право відвідати. Хоча експерт може працювати і один, і два, і навіть три дні, якщо у разі необхідності. Наполегливо йдеться сьогодні про те, що це не має бути заготовлений і показовий урок. Хтось мені задає запитання з колег, а як ви будете знати, що це не показовий? Ви знаєте, коли переступаєш поріг школи, класу, з яким ти працюєш, ти бачиш, які речі є заготовленими напередодні, а які є просто нормою життя колективу. Тому я би не хотіла, щоб учителі наші хвилювалися, були природніми. Я знаю, що тих 37 моїх колег і колежанок, які подали заяву, вони достойні. Це дійсно буде гордість Хмельниччини, і я просто вірю в успіх кожного вчителя. Ми вже згадали, що сьогодні завершилась реєстрація, отже, зареєстровані ті, хто претендує на сертифікацію. Коли ж почнеться власне тестування, як довго воно тривати? Я думаю, що перші повідомлення про відвідування уроків ми можемо вже отримати впродовж наступного тижня. Тому що йшлося про те, щоб ми закінчили повністю процес сертифікації до кінця навчального року. І вже до 1 липня прийшли до певних результатів сертифікації. Хочу сказати, що умова проведення сертифікації полягала в тому, щоб цей момент, перше, зробити добровільним, про що я вже говорила, друге, незалежним, тобто, якщо це буде опитування, щоб воно йшло в форматі електронному, так як і ЗНО для учнів, незалежним, так, і третє, якщо будуть залучені експерти, щоб це були люди, які мають певну практику, щоб це не були чиновники, державні службовці, щоб це були люди, які є самі вчителями і які володіють теж комплексом умінь і навичок. Скажіть, будь ласка, основні висновки будете робити ви як експерти, чи ще хтось далі буде оцінювати всі ті етапи, які буде проходити вчитель? Дякую вам за запитання. Хочу сказати, що до процесу сертифікації і оцінки діяльності вчителя залучено дуже багато структур насправді. Тобто це Український центр незалежного оцінювання, який буде в електронному варіанті оцінювати вчителя, його знання і вміння. Далі експерти, які будуть оцінювати складову практично. Але висновок буде робити незалежна комісія, яка створюється за участю громадськості в Міністерстві освіти і науки. Тобто ми не будемо мати права впливати на остаточний результат. Експерти відстежують лише свою частину роботи і спілкування з учителем. Скажіть, будь ласка, чи будуть братися до уваги ті знання і компетентності учнів, відповідного вчителя, якого мають сертифікувати? Безперечно. Коли ми працюємо з класом і аналізуємо роботу вчителя, безперечно, ми бачимо рівень знань, умінь учнів. Але ніякого додаткового тестування, ніякої напруги для учнів цей процес не передбачає. Ми хочемо, щоб він був максимально спокійним, ненервозним, позитивним і таким, щоб спонукав вчителя до розвитку, а не пригнічував і десь зупиняв. Ви зауважили вже про 20% надбавку сертифікованому вчителю. Що, крім цього, ще дасть сертифікація, власне, вчителеві? Коли Лілія Михайлівна Гриневич оцінювала, яким чином відбувається реформування в освіті, то вона відверто сказала, що Міністерство освіти і науки на сьогодні не задоволено тим, як просувається реформа. І я вам чесно, відверто скажу, що коли я зустрічаюсь з учителями в об'єднаних територіальних громад, в школах міста, коли спілкуюся із батьками, і коли ми починаємо аналізувати реформу нової української школи, то дуже багато людей говорять про те, що реформа – це одномісні, одноосібні парти, що це занування класу, що це новий підхід до оцінювання. І тоді задаємо самі собі питання, чому тоді такий однобокий погляд має сьогодні українська реформа нової української школи? І відповідь дуже проста, тому що дуже багато вчителів
не готові до того, щоб працювати за новими державними стандартами. І тому для того, щоб допомогти вчителям, а тим, хто не готовий ще себе переламати, десь перейти на інші технології освітні, Міністерство освіти поставило за мету, перше, підтримати вчителя талановитого, якого насправді можна назвати агентом змін, і з іншої сторони, накопичити базу тих учителів, які сьогодні є піонерами в цій діяльності. І навіть готується, йде мова про те, що потім буде створений сайт, їм буде запропоновано запис якихось певних систем уроків, для того, щоб вони ділилися з досвідом з іншими учителями України. Ви зрозуміли, що ви зауважили, що не знаєте прізвищ, хто саме подавався, але ж, напевно, ви чули про претендентів. Вчителі ж висловлювали бажання, одні висловлювали, інші ні. Дуже цікаво, все ж таки більше було охочих на це сертифікування з міських чи з сільських шкіл? З міських, звичайно. Ви знаєте, до мене телефонували кілька учителів, які працюють вперше в перших класах, тобто які вже включилися активно в реформу української школи. А ви знаєте, що за новими державними стандартами початкової школи всі першокласники пішли в цьому році до школи. По-друге, до мене телефонували, і я спілкувалася з тими учителями, які мали експериментальні класи, тобто ті, хто був в пілотному проєкті нової української школи ще поза минулому році. І я думаю, що серед тих 37 осіб, які зареєстровані, ми обов'язково побачимо їхні прізвища. Ну і думаю, що це не лише мені кажуть, ой, це молодь. Ні, ні. Це ті, хто хоче підтвердити свій статус, свою наполегливість, свій професіоналізм і той, хто має якісь певні здобутки уже у цій реформі. А скажіть, якщо от все складається вдало, людина проходить сертифікацію, а подальшу атестацію це все одно передбачає? Чи... Дякую вам за запитання, тому що ми багато міркували із працівниками Міністерства освіти і з службою якості, Державної служби якості освіти, стосовно того, чи це буде заміною, чи це буде два паралельних процеси, і тому для чого вони. Хочу сказати, що приклад європейських країн і Сполучених Штатів Америки показує те, що в багатьох країнах визнана саме сертифікація. Я скажу вам чому. Тому що те, що наші вчителі проходять курси підвищення кваліфікації, дуже часто є додатковим навантаженням на учителів. Чому? Тому що сьогодні інтернет-ресурси дозволяють і проходити онлайн-курси, і бути учасниками різних конференцій, відвідувати різні заходи. І ви подивіться тільки, скільки в місті Хмельницькому проводиться для освітян заходів. І тому дуже часто вчителі просто йдуть в ногу з часом, от, і не потребують додаткового навчання з відривом від школи. Так? І сертифікація передбачає заміну атестації. Насправді. Зараз вносяться зміни до постанови про атестацію педагогічних кадрів. І ті, хто йде на сертифікацію, єдине, що тут сертифікація – це 3 роки, атестація – 5 років. Але Міністерство освіти і Лілія Михайлівна Гриневич пообіцяла, що ці речі вони з юристами впорядкують. І я, в принципі, думаю, що з часом ми в Україні через пілотний оцей проєкт, після його запровадження, ми будемо мати часткову відміну від атестації. Я так це перечуваю. Я думаю, що все одно атестація буде, тому що є категорія вчителів, які потребують такого додаткового навчання, ознайомлення з новими документами нормативними, якимись певними технологіями освітніми. Але думаю, що з часом все ж таки сертифікація перебере на себе функцію атестації. І стосовно учнів. От для них буде різниця, чи сертифікований вчитель їх навчає, чи... Безперечно, ні. Я вам чесно скажу, що я як вчитель початкової школи, я намагалась віддаватися на всі 100% своїм дітям і обожнюю свою професію і тішусь, коли зустрічаюся з однодумцями, з колегами, для яких неважливо процес атестації, це, знаєте, це десь власні амбіції спрацьовують, а в клас заходить вчитель, який працює, який віддається учням, який робить велику справу. І знаєте, колись Іван Франко
ну, просто надзвичайно велика постать для України. Він писав: «Учителем школа стоїть, а насправді не лише школа, а все суспільство». І коли ми зараз говоримо активно про реформи в Україні, то перша ключова особа цієї реформи будь-якої, чи це медичної, чи це децентралізація, про яку ми з вами говорили, чи освітньої, будь-якої реформи, стоїть в центрі учитель. І тому я би дуже хотіла, щоб наше суспільство більше цінувало, наші батьки, наші учні поверталися в бік вчителя, реформатора, агента змін, і йшли з ним отою траєкторією розвитку нашої країни. І це пілотний проєкт. От який його результат має бути підставою для от подальшої реалізації і поширення на більшу кількість вчителів? Дякую. Постановою передбачено пілотування впродовж 3 років, до 2021 року. За цей період ми передбачаємо напрацювати і підкоригувати сам процес сертифікації. Я дуже би хотіла, щоб не було переборів в цьому. Про що саме я думаю? Мені би хотілося, щоб ми підтримали вчителя насправді, щоб ті обіцянки до зарплати, до навантаження, щоб вони були дійсно почуті і правдиві, я так в це вірю. Далі, друге, мені би не хотілося, щоб ми оцією цим незалежним тестуванням, якого насправді дуже побаюються вчителі, щоб ми теж не переборщили, як кажуть в народі, щоб воно було логічним, спокійним і дійсно таким, щоб під силу було справитись учителю. Насправді цей процес непростий, і ми будемо спілкуватися як із адміністрацією шкіл, з самими учителями після того, коли вони пройдуть сертифікацію. Що у цьому процесі було так, не так, які їхні рекомендації, на що варто звернути увагу. Тобто пілотний проєкт передбачає просто уточнення, конкретизацію, десь якась деталізація самого процесу. Але те, що він буде запроваджений в Україні, я думаю, що це вже буде ствердно. І впродовж усіх 3 років це буде добровільно сертифікація? Так. Добровільна сертифікація передбачається впродовж 3 років. І я думаю, що за цих 3 роки ми маємо зробити всі між собою висновок, як і педагогічна громада, так і Міністерство освіти, Державна служба якості освіти, про те, чи це має бути далі добровільним, чи це має бути вибір або атестація, або сертифікація. Да, я ще забула сказати про одне, що цією постановою також буде передбачено підвищення вчителя у одній категорії. Угу. Тобто те, що, власне, і має у собі атестація педагогічного працівника. Я думаю, що ми будемо мати позитивний досвід. Я просто щиро вірю в успіх цього процесу. І буквально на завершення, чи будуть впродовж цих 3 років збільшуватись, розширюватись квоти, бо все ж таки зараз виходить десь кожен сотий, так, може тільки сюди війти. Так. Ми чекаємо завершення першого етапу сертифікації. Насправді, коли обговорювалися 1000 учителів, коли говорили про цю квоту, то були пропозиції інші. Були і 2000, і 8000, були різні цифри називались, але дуже правильно була обрана цифра 1000 чоловік. Ви знаєте, я вже буквально тиждень тому зайшла на сайт Українського центру якості освіти і подивилася, що там було 32 чи 33 наших зареєстрованих учителів. Тобто кожен учитель дуже виважено підходить до цього процесу. І мені здається, що добре, що така саме цифра обрана, але на наступний рік, я думаю, що ця квота буде збільшена по Україні. Зрозуміло. Я щиро дякую вам за роз'яснення. Дякую. Дякую вам. Вам, шановні, дякуємо за увагу. Ми сьогодні говорили про те, як сертифікуватимуть учителів на Хмельниччині. Спілкувались ми із експертом сертифікації вчителів Інною Ящук. Всім дякую. Вдалих вихідних. І з понеділка чекатимемо вас у цій же порі, уже з новими темами. Щасти вам!